До нас завітали, щоправда, не всі учасники з гурту «Гарчиця Бенд», а лише Кирил Гаршин, вокаліст та лідер, і барабанщик Євген Шуневич. Добрий ранок. Доброго ранку. Самого Житомира приїхали до нас на прямий ефір. Але перед тим, як поспілкуватися із ними, власне, про створення гурту, про його, можна сказати, таку надбання вже, давайте поглянемо досьє, після якого повернемося до студії. Кирило Гаршин, 23 роки, закінчив Житомирський аграрний університет за спеціальністю юрист. 10 років Кирило присвятив футболу, грав у юнацькій вищій українській лізі, згодом захопився музикою. Євген Шуневич, 21 рік, навчається у Київському національному авіаційному університеті, працює в IT-компанії. Музика була для Євгена як хобі. Торік, 24 серпня, на День Незалежності, у місті Житомир хлопці створили гурт «Гарчиця Бенд». Нині це колектив із 5 учасників. За неповний рік існування об'їхали з концертами майже усі великі міста України та захопили житомирську публіку. Встигли записати міні-альбом. Зараз працюють над створенням нового матеріалу у Львові. Гурт «Гарчиця Бенд» цьогоріч став фіналістом проєкту «Голос міста» і виборов право на участь у фестивалі «Леся Гранд Фест» у Новограді. Тож цього літа хлопці ділили сцену із такими гуртами, як «Без обмежень», «Антитіла», «Скай». Також записали новий трек під назвою «Ти і вона», на який нещодавно вийшла перша якісна відеоробота. Ну і цю першу якісну відеороботу, друзі, ви вже могли побачити. Доброго ранку! Ще раз доброго ранку. Хлопці, як ви себе позиціонуєте для початку? По-перше, стиль, так? В якому ви граєте, і, по-друге, мені здається, таке найбільш заїжджене запитання, чому саме «Гарчиця» назва? Ну, таке є. Ну, по-перше, щодо стилю, це тяжке таке питання ще для нас, бо він у нас такий ще змішаний. Плаваючий, змішаний, так. Але десь вже прощупується він такий денс-рок, такий поп-рок, тобто не тяжка музика, а таке щось нове дихання у музиці шукаємо. А чому гарчиця? Чому гарчиця, Юрій? Мені Кирил тільки недавно розказав. Є Кирил Гаршин, це наш вокаліст, і є один з наших гітаристів Володимир Іваниця. Гаршин, Іваниця, Гарчиця. Гар і це. Вони спочатку двоє виступали. Так, два засновники, тобто Гаршин, Гар – це початок, а Іваниця і це кінець. І, тобто четвірку ми вставили просто так поприколово. Ну, в принципі, я здогадувалася, що початок назви гурту пов'язаний із прізвищем. Так. Ну, а стосовно стилю, ви притримуєтесь того, можливо, факту, що кожен гурт має мати свій визначений стиль, чи ж можна виконувати пісні в різних жанрах? Ні, ми якось у нас таких прям обрамлень, рамок немає. Тому от останній трек у Львові записували, позавчора чи вчора дописували. І навіть сам продюсер каже, що ми тут робимо, тут усі рамки просто ламаються. Ну, тобто ми робимо, як то кажуть, від душі поки що, тому що ну, немає якогось такої цільової аудиторії, ще таки великої, там 10, 20, 30 тисяч. Тобто ми можемо ще там щось ловити, щупати. Тобто... У нас є можливість міксувати стиль і при цьому не втрачати свою аудиторію, лише її нарощувати. Так. Ну і ви молоді, перспективні, у вас є дуже багато, якби, мені здається, можливостей, тим більше в нашу розвинену цифрову епоху, в епоху інтернету, де краще дійсно і легше розкрутитися, тому що ну, інтернет – це зараз просто для музичних гуртів таке нове віяння. Якщо раніше там потрібно їздити було дуже багато по містах, давати концерти, залучати публіку, можна якийсь такий класний кліп чи класну якусь таку фішечку зробити і зразу закинути у всесвітню мережу. Ютуб. З історії, хлопці, гурту. Як створився гурт, хто кого зустрів, хто кому що запропонував, ну тому що все розпочинається з історії. Довго взагалі ви існуєте? Скільки років гурту? От 24 серпня, так буде річниця перша. Так, ну, як зустрілись, як ви вже показали, я займався 10 років футболом, потім трішечки закинув це діло, тому що ну, більш не знаходив для себе перспективу у цьому. Думаю, треба знайти якісь хобі, не сидіти на місці. Пішов у музику, ну, тобто почав займатися вокалом. Володимир – це ще один з засновників, він грав на гітарі.
чисто випадково. Він каже, давай спробуємо. Спробували. Вдвох пограли півроку, потім знайшли басиста і ще одного гітариста. Потім думаємо, ого, щось накльовується. Але чогось не вистачає. Але так, чогось не вистачало. Цього хлопця не вистачало. 24 серпня він приїхав і вже повна картина така відбулася. Ми з хлопцями давно дружимо і просто запропонували чисто випадково. Хочеш грати на барабанах? Такі, так, давайте, звичайно. І приїхали, відіграли, і ось вже якби рік граємо. Так, ну, начебто ніхто, ну, тобто ми товаришували, і ніхто нічого не казав. Знаєте, у кожного була у голові музика, там, тобто якісь захоплення, але такі всі помовчали. Типу, нічого. Це... Як сюжет фільму. Да. Як ви поєднуєте вашу музичну творчість і ваше основне, скажімо так, місце роботи? Ми чули з досьє, що ви, Кирило, є, здається мені, юристом, так, закінчували, так. А ви є айтішник, так? Наскільки це важко поєднувати, не поєднувати, чи це на зараз так, на стадії такого легкого хобі, яке з часом може перерости дійсно в таку, ну, не скажу, що підприємницьку діяльність, що це можна заробити великі гроші і покинути основне своє місце роботи? Ну, поки вдається його поєднувати, оскільки ми там більше виступаємо і там, на вихідних, наприклад, так? Люди більше ходять на концерти на вихідних. Репетиції там проводимо нам, ну, будніми днями після роботи, наприклад. Так? Тобто ще якби можливо поєднувати. Можливо, коли ми там через деякий час вийдемо на якийсь новий рівень, то треба вже буде якби вирішувати, чи робота, чи музика. Але ми поки розвиваємося і дивимося, прощупуємо. Тому поки ще поєднуємо. Поки вдається поєднувати. Поки що вам вдається ще розділяти так. Захоплення, хобі. Так, так. Ну, музика – це для душі, от. Правда, от кажуть. Від душі для душі. Так. Хто пише слова в тексти пісень? Я. Слова, а музику вже всі разом. Тобто кожен додає своє щось. А як триває цей процес? Ви написали слова, ви приносите гурту, і тут почалося? Ну, воно як коли, знаєте, вчора їхали до вас і по дорозі у Вінницю написав просто так, знаєте, навіяло, написав текст. Ще не знаю навіть, яка музика буде, ну просто є вже слова. Буває таке, що гітарист придумує якийсь риф, буває, що там щось з барабанів починається. Тобто воно, ну, не впливає, хто перший, просто воно якось так... Щось придумали, хтось щось додав, і потім вона так поніслась, як то кажуть. Коли 5 людей на одній хвилі заходять в репетиційну кімнату, воно якось саме іскра буря безумі. Саме по собі йде, якось відчуває. Бачите, це різниця, відмінність між соло-виконавцями і гуртом. Мені здається, тут більше якось у відповідальності і долі суб'єктивізму, тому що, ну, в п'ятьох де-факто важче дійти одного спільного рішення, так. Досягнути консенсусу. Тому щось не подобається, а тому щось подобається. Там з'являється спочатку музика, на неї вже лягають слова, або навпаки, на слова підбирається музика. Ось як тут узгодженість і якісь такі спірні ситуації ви вирішуєте? Буває таке? Ну, бувають, не будемо брехати, але, знаєте, воно буває так, що когось немає на репетиції, він потім приходить, дивиться на цю демо-версію, який приходить і каже, ні, тут воно щось не те. Або навпаки, так, воно таке свіже дихання приносить у нову музику, у новий трек. Або скаже, о, круто, зразу йому одразу заходить, і, тобто він просто награє нову партію і все чітко. Тобто, ну, консенсус це вирішуємо. Так, да. Скільки часу ви присвячуєте репетиціям? Ну, воно як коли, але майже кожен день ми... І чи є у вас постійне місце, де ви збираєтеся? Я так розумію, що це ви або в когось вдома, або якесь приміщення потрібно орендувати. Ну, є два приміщення, які ми орендуємо. Це дві репетиційні бази у Житомирі. Інколи збираємось, є своє приміщення, там, де можна, але, ну, воно не сильно таке з обладнанням, прям, ну, таке, ну, але можна там свої думки переносити вже на гітари, на, тобто... Також якась тренувальна база у вас є. Так. І ще також стараємося проводити репетиції під час там якогось туру, наприклад, так? Приїхали в Вінницю, от, наприклад, сьогодні, можливо, підемо на репетицію. Перед концертом репетирувати декілька пісень, можливо, щось нове придумати. Тримати у формі. Коли вперше виходили виступати перед великою публікою, хвилювалися? Ну, чи... звісно, було таке. Ось на 24 серпня ми вийшли, ну, дуже багато було людей на площі, ми дуже нервували, ми передивлюємося інколи цей концерт. І такі, ого, явно хвилювалися, Може, краще його тоді не передивитися, чи ні? Але треба, знаєте, бачити рівень. Навпаки, над помилками працювати треба. Так, і бачити, як ми виросли. Ну, маю на увазі стільки разів, щоб не травмувати. Ні, таке.
Що найважливіше повинен запам'ятати, чи можливо дати собі якусь установку артист, коли виходить на сцену? Ну, я гадаю, що треба переборювати оце хвилювання, тому що воно заважає інколи. Воно має бути, але трішечки. Ну, не має бути такого, що в тебе. Ну, от як вокаліст може сказати, що воно збиває дихання, припустимо. Або ну, воно зі сторони дуже видно, коли ти хвилюєшся. Треба себе налаштувати правильно, і просто ця ж енергія вона йде від тебе до людей, і потім як пінг-понг, знаєте. Тобто ти повинен бути впевнений у собі. Коли ти не впевнений, люди це бачать і думають, ну навіщо ти вийшов на сцену? Тобто треба тримати себе в руках. Ти ж тим паче нас 5 мужиків, що ж хвилюватися. Ось всі поради, установки. Кажуть, не сотвори собі кумира, але все ж, хлопці, на кого, можливо, ви орієнтуєтесь? Якщо не в українській естраді, то, можливо, у світовій є такі люди, можливо, не те, що копія чи калька, чи приклад, просто наслідувати, взяти те краще, що було, так? І якось спроєктувати, можливо, на свою групу, на свій стиль, якось підлаштувати, можливо, є такі? Ну, є. Орієнтири, скажімо так. У нас такий мікс, у кожного свої кумири. Це прикольно, я вважаю, тому що в мене там R&B, хіп-хоп. Там Євген нещодавно їздив на концерт Металіки, у нього там свій двіж. Тобто, але нещодавно подивились фільм, дуже крутий, називається «Грязь». Да? Там, про гурт, це, з якого не потрібно брати приклад. Там прям наркотики, рок-н-рол, таке, що такий гурт був. Отам ми подивились, як не потрібно робити. А мені цікаво, з українських гуртів, чи є хтось, ну не можу сказати, що до кого можна там, наприклад, рівнятися професійному, а кого, можливо, любите самі послухати в вільний час? Ну ось були на Лесі Грандфест, як ми вже казали, зі сторони за сценою подивились, як працює «Без обмежень», дуже круті хлопці. Ну, було видно, що вони вже такі досвідчені дуже. Бумбокс мені подобається. Так, ну і на завершення є така думка, що в кожної творчої людини має бути якась муза. Чи так маєте ви по музі? І чи муза не заважає вашому концертному життю? Ну, у попередньому інтерв'ю я мав помилку сказати, що у нас вона одна на усіх, і нас затролили. Але ну, у нас є вона, ну, але уявна, не одна жінка на усіх. Є уявна муза, яка нас єднає. Але у кожного так, я вважаю, що є. Маленька музичка. Так, музичка якась, заради якої я пишу там слова, там, і кожен з членів гурту своєї партії. Тобто є кожного є таємнича муза, яку ми не показуємо для наших шанувальників і шанувальниць. Щоб її не злякати, як того синього птаха. Так, так. Чуша, дякуємо вам. Сплив час дуже швидко. Так, можна про музику, мабуть, і про музу говорити дуже довго. Друзі, у нас у гостях був гурт із Житомира «Гарчиця Бенд» та його учасники, вокаліст та лідер гурту Кирил Гаршин та барабанщик Євген Шуневич.